Щоб захистити інтереси лікарів, треба створити профспілку українських медиків. Так вважає голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Він пропонує, щоб на першому етапі уся комунікація відбувалася через смартфони. Політик закликав створювати у кожній лікарні ініціативні групи, і згодом профспілка ініціює петиції та звернення до чиновників із чіткими вимогами, зокрема і щодо збільшення зарплат.